Каша, овочевий салат, лаваш та компот. Безкоштовні обіди для малозабезпечених щочетверга надають на території скверу Франка у Хмельницькому. З Миколаєва до Хмельниччини. Як облаштували свій побут у селі Зіньків вимушені переселенці? Підготовка до свят. У Хмельницькому облаштовують різдвяний вертеп та прикрашають ялинки у синьо-жовтих кольорах. Виконуючи бойове завдання у Бахмутському районі на Донеччині 20 грудня загинув Михайло Сівак. Чоловік родом з Дунаєвців. Михайло 1979 року народження. Цю інформацію підтвердили у Дунаєвецькій тергромаді. Про дату та час поховання у громаді повідомлять додатково. Стало відомо про загибель ще одного військового. Це Сергій Драган з Чемеровецької громади. Чоловік 1978 року народження. Цю інформацію підтвердили у Чемеровецькій громаді. Про час та дату прощання з Сергієм Драганом громаді повідомлять додатково. Станом на 22 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 100 400 російських військових. Противник втратив 3003 танки та 5981 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1978 артилерійських систем, 413 реактивних систем залпового вогню та 212 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1693 безпілотних літальних апаратів та 267 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4615 одиниць, спеціальної техніки 178. За 302 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Завтра, 23 грудня, о 12-й годині в офісі «Розумне довкілля Хмельницький» відбудеться виготовлення окопних свічок для військовослужбовців, розповіла Суспільному представниця офісу Світлана Каретун. Каже, потреба у виготовленні окопних свічок велика. Ми орієнтовно в середині жовтня почали виготовлення таке масове окопних свічок, тому що запити є постійно від військових. А буквально кожного тижня ми по декілька сотень свічок віддаємо, і вже наразі ми вже близько 3000 свічок передали нашим військовим на різних напрямках, тому потреба насправді є постійно. Світлана Каретун говорить, яких матеріалів найбільше бракує та не вистачає. Нам завжди потрібний картон, гофрокартон, потрібні металеві бляшанки. Найкраще підходять, наприклад, бляшанки з-під корму для котів або, може бути, консерва стунця. Дуже добре підходять бляшанки з-під кукурудзи і горошку. А також дуже є величезна потреба саме у воску і парафіну, бо цього зазвичай найбільше не вистачає. І тому ми просимо людей також приносити всі ці матеріали. Не обов'язково тільки в той день, коли ми виготовляємо свічки, можна їх постійно приносити, наприклад, в наш офіс. Щочетверга о 15-й годині в сквері Франка навпроти міської лазні волонтери громадської організації «Територія добра Поділля» роздають гарячі обіди усім потребуючим. Серед них – літні люди, малозабезпечені та ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Хмельничанка Ніна Петрівна розповідає, в 73 роки ще працює і постійно приходить пообідати. У мене є що поїсти, ну там яйце, там діти щось. А гарячого я просто не то, що я мені ніколи приготувати. Я працюю ще дуже багато. Я макулатуру збираю, я підмітаю кіоски. Хмельничанин Петро також приходить пообідати щочетверга. Говорить, отримує від волонтерів іншу допомогу. Помагають мені. Я був на костилях. Ноги були повріждені. На обід – каша, овочевий салат, лаваш та компот. Із приготовленої волонтерами заздалегідь їжі виходить приблизно по 50 порцій. Олег в організації вже півтора року. Каже, допомога людям приносить йому радість. Різні люди, які нужденні, які просто приходять поспілкуватися, кому дійсно потрібна допомога. Тобто допомагаємо усім, спілкуємось, і я вірю, що буде приходити все більше і більше людей. Наразі для приготування обідів є потреба в продуктах, каже координаторка Леся Гаврилюк. Ми були б вдячні, якби до нас приєдналися люди. Це може зробити кожен хмельничанин. До нас привезти закрутку, якою він володіє, привезти печення, цукор, чай, і ми зможемо їх напоїти. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
У частині приміщення комунального закладу в полоному працюють волонтери. Плетуть сітки, кікімори, збирають необхідне для українського війська та відправляють на фронт. У підвальній частині обладнали театральну сцену з глядацькими місцями. Облаштували ширми для лялькового театру, розповідає начальниця відділу культури Тетяна Ярославська. Тут проводяться розваги, ігри для дітей-переселенців, нашим керівником лялькового театру і театру клоунади. Тут проводять благодійні концерти наші колективи народні. Тут ми проводимо репетиції і ставимо свої вистави місцевих наших аматорів. У нас взагалі 12 колективів, і всі ці колективи дуже різножанрові. У нас є і цирковий колектив, у нас є 4 театральних, у нас є вокальних багато колективів, інструментальні колективи. Керівниця одного із полонських театральних колективів Оксана Ковальчук розповідає, після початку повномасштабного нападу Росії на Україну працівники культури були розгублені і не знали, що робити, і такий творчий простір був необхідним. Ми тоді стояли на роздоріжжі, війна почалася, чи вона триватиме, культура стояла на роздоріжжі, чи лише волонтерити, чи йти далі працювати, над чим працювати, як доносити це правильно до людей. Вирішили все-таки щось робити, працювати в плані творчості. Жителька Миколаєва Ірина з мамою і донькою мешкають зараз у старій хаті господарів обійстя. Каже, з власниками садиби їм пощастило, бо люди добрі. Наташа відзвалася, дуже їй дуже дякую. Якщо б не вона, навірно, ми вже, навірно, поїхали б домой. Бо хати ж зайняли ж люди. У нас тут Зіньківська громада, 57 сімей. Це ж не так мало. Хатина, каже, невелика, на дві кімнатки, зате є грубка, в якій навчилася палити та готувати на ній їжу. Та й живуть окремо. Для них це важливо, бо привезли з Миколаєва двох своїх собак, які більше від людей лякалися обстрілів, каже жінка. Вони боялися, але вони спочатку не знали, що робити. Ми все время були одягнуті. Все ж сумки, все ж було ж зобрано, все необхідне. Стояла вже в коридорі, щось з собою брали. І собак, всіх собак в коридор. От. Як це ж родина. Багато людей залишили тварин, дуже багато. Покидали. За словами Ірини, вже тут прихистили 4 чужих котів, бо не могли покинути їх взимку на вулиці. Жінка розповідає, після пережитої біди вона переоцінила своє життя. Ти пересмислюєш все життя. Та це любий вам розкаже. Понімаєш, що важне, а що не дуже. Мілочі, як-то суетимося із-за них. Зараз такого нет. Мілочі, Боже, улыбаємося. Ірина каже, її чоловік і батько залишилися в Миколаєві і, каже, зрозуміла, що для неї зараз головне. Це бути разом всією родиною. Муж не виїхав, тому що в нього бабушка, як він залишив, вона не хотіла уїжджати. Муж старався мені не розказувати, тому що я дуже переживала. Я дзвонила кожних 5 минут. Какой-то обстріл, какой-то, що там. А якщо не візьме, Боже, я вже взагалі. Папі теж. До тиші, каже, і вона, і 6-річна донька Валерія звикали кілька тижнів. Ми коли приїхали, десь якийсь губ, ми присаджувалися і отак ховали голови. Бачили, як літали ракети. Перша була, Боже, хоч би люди спрятались, хоч би йшли в укриття, щоб ніхто не пострадав. Жінка згадує постійні обстріли Миколаєва та невеликого дачного масиву, де дивом не загинула її мати. Це Богом просто ми врятовані всі. Як посипалась на неї. Вона ползком, говорить, не знаю, що робити, лежати страшно. Пішли смотри, там, де вона впала, якщо б вона залишилася, там вона була б вже не жива. Знаєте, як пулемітний розстріл по кругу. Та, каже, все одно хочеться додому. Сільський голова Анатолій Кедис розповідає, у їхній невеликій громаді на 3,5 тисячі жителів та 4 села живуть понад 300 переселенців. Буквально на днях в нас заїхало 5 сімей, це десь, по-моєму, 18 чоловік. В основному ми завжди їх розселяємо по приватних садибах. За його словами, переселенцям потрібна гуманітарна допомога – харчі, одяг, дрова. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.
Шопку або ж різдвяний вертеп облаштовують поблизу кінотеатру імені Шевченка в обласному центрі. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, також до 25 грудня у синьо-жовтих кольорах прикрасять дві блакитні ялинки, які ростуть обабіч кінотеатру. Від встановлення великої штучної світлодіодної ялинки цьогоріч вирішили відмовитись, адже без ілюмінації вона нагадуватиме великий зелений конус, каже Олександр Семчишин. Цей хейт з ялинкою – це ворожа, цілеспрямована інформаційно-психологічна спецоперація. Це цілеспрямований вкид від Російської Федерації, тому що вони все роблять для того, щоб загнати нас в максимальну депресію. Теза про те, що це вимагає грошей, ну вона абсурдна. В Хмельницькому ялинка вимагає рівно стільки грошей, коли вона лежить на складі, бо нашій ялинці 6 років, і тоді, коли вона стоїть. Витрати на ній і в цьому випадку 0 гривень, 0 копійок. Встановлення ялинки раніше було платним, ми наймали приватне підприємство. 2 роки поспіль встановлення ялинки здійснюють працівники комунального підприємства «Місксвітло». Вони отримують заробітну плату, незалежно від того, чи вони грають доміно, чи встановлюють ялинку. Тобто це не несе за собою ніяких витрат. Однозначно не має бути танців, не має бути пісень, не має бути п'янок, не має бути там фастфудів і так далі, і цих ярмарок. Але візуалка має бути обов'язково, тому що діти мають бачити, що життя триває. 500 солодких подарунків підготували волонтери кількох громадських організацій та українці, які зараз мешкають за кордоном, розповідає голова громадської організації «Наш вибір Україна» Олексій Сапаров. Дівчата з Австрії, наша сім'я із допомогою об'єднання волонтерів захисту. Це волонтерські гроші, государственних грошей здесь немає. Роздаємо дітям-переселенцям, а також діточкам родичів воєнопленних наших. За його словами, подарунки в інформаційно-консультативному центрі почали роздавати минулого тижня та продовжать до Нового року. Друге командне місце серед дорослих і третє серед юніорів. Із такими результатами повернулися самбісти області з чемпіонату України з бойового самбу в розділі «Профул», що відбувався в Закарпатському Мукачево. Хмельниччину на національному старті представили переможці обласних змагань, що відбулися восени, розповів голова Хмельницького обласного осередку Федерації бойового самбо України Олександр Марчук. Представляли збірну Хмельницької області 20 спортсменів, які здобули 3 перших місця, 4 других та 8 третіх місць. Як правило, в нас лідер – це місто Київ. Вони завжди в трійці призерів, а то і завжди в командному заліку вони чемпіони України. Цього разу ми їх обійшли, вони зайняли 3-е командне місце, Хмельницька область – 2-е, і 1-е командне місце зайняли господарі Закарпатська область. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.